Дар'я Виверець навчається у 9 класі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 36. Сьогодні вперше у новому році прийшла до закладу на очне навчання. До цього з 11 січня навчалася дистанційно. Говорить, онлайн-освіта їй подобається більше, але вдома не вистачало спілкування з друзями. Рада зустрітися зі своїми друзями, але трохи важко, звичайно, після місяця знаходження вдома. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 36 Миколаївської міської ради діти навчаються до 9 класу. Загалом 511 учнів. У зв'язку з карантинними обмеженнями в школі відмінили кабінетну систему. Класи закріплені за одним приміщенням. Учні молодших класів можуть бути на уроці без масок. Всюди кожні 3 години проводять вологе прибирання та провітрювання. Сьогодні до очної форми навчання повернулися усі класи. Змішаної форми навчання у нас немає. Дітей, які захворіли на ковід або знаходяться на самоізоляції, у нас немає. Тому в повному режимі ми приступили до навчання. А це Миколаївська спеціалізована загальноосвітня школа номер 22. Тут навчається понад 1600 учнів. Аби розмежувати навчання дітей, тут обрали змішану систему навчання. Дні дистанційної освіти ввели з 5 класу. Кожна паралель має свій дистанційний день. От, зокрема, наприклад, якщо 10-11 класи, вони мають такі дистанційні дні, навіть по 2 на тижні. Вони працюють за розкладом. В школі створено робочі місця для вчителів для дистанційного навчання в актовій залі. 4 класи, 4 робочі точки, де вчителі за певним розкладом виходять до дітей і дають навчальний матеріал. Хочу сказати, що діти можуть зробити консультації також в ці дистанційні дні. З 67 закладів загальної освіти міста Миколаєва тільки 9 застосовують змішану форму навчання, розповідає начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. Таке право надано в рамках автономії закладів освіти. Кожен заклад, у них є колегіальний орган, педагогічна рада, яка і приймає рішення щодо основних моментів життєдіяльності закладу. 22-га школа, наприклад, на змішаній формі, тому що сильно багато класів, будівля невелика, через значну завантаженість закладу не можна забезпечити якби дистанціювання. Щоб його забезпечити, прийнято таке рішення, що частина ходить в школу, частина дистанційна. Потім ці класи навпаки на наступний тиждень змінюються. Ті, що були очно, вони тепер дистанційно. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.